Була спроба на ранковому засіданні ДВК одною із офіційних спостерігачів зірвати засідання. Ну, це, наприклад, їй не вдалося. Вручили їй попередження письмове. Якщо і надалі будуть якісь дії для зірвання голосування, будемо ставити питання про виключення її із залу для голосування. Спостерігач від кандидата в президенти Анатолія Гриценка Світлана Гладун розповіла, що вперше виконує обов'язки. Почався день з конфлікту, такого непередбаченого, коли мене не пустили тут на виборчу дільницю, тому що інакше було інформовано, інакше відбулося. Це не було якесь порушення, але суто свою неприязнь я висловила перед приходом.